милосердия. Подайте, пожалуйста. Человека на прошлой неделе сторонила. Сидить голодный. Принесли, щоб дітей. Хоч трохи, хоч якусь причину. Люди добрі. Давай, пожалуйста. Уже 4 дні є. Сестричка моя. 4 дні. Я будь ласка, живете, люди дорогі. 4 дні на мені жила. Дайте Щоб у вас все хорошо було. Посадили место. Вылезся от поезда. Нам на дорогу просто вода до Камчатского. Ночь холодна, все вокруг темно. Мальчик маленький стоит и плачет под окном. Он стоит к стене прижатый и на вид чуть-чуть горбатый и поет на языке родном. Друзья, купите папиросы. Подходи пехота и матросы. Подходите, пожалейте, сироту меня согрейте.
Закладжона та на Джеремі Пітчема. Фірма «Друг жебрака». Ранковий хорал Пітчема. Треба вигадати щось нове. Моя справа надто складна. Викликати людське співчуття. Не так багато є засобів, що справляють враження на людей. Але найгірше те, що ці часто вживані засоби більше не впливають. Бо людина має жахливу звичку втрачати співчуття, коли їй заманеться.
От і виходить, що побачивши на розі жебрака з обрубком руки, людина вперше з переляку дасть йому 10 пенів. Другого разу не більше 5. А втретє спокійнісінько покличе полісмен. Те ж саме, і щодо заходів духовного впливу. Ну яка користь з найкращих і найпроникливіших речень? Використаєш їх і лишися без хліба. Тут одна надія на Біблію. Але чи надовго її вистачить? А? От і доводиться вигадувати щось нове. Ого, які плакати! Та це ж ціла бібліотека! Пічем і компанія. Вічим. Власник фірми друг жебрака. Мене прислали до вас. Ваше ім'я. Розумієте, пане Пічем, мені ще змалку не щастило. Моя мати, Яничка, батько, картяр, ще з дитинства я був позбавлений материнської ласки. І мене все більше поглинало болото цього великого міста. І ось перед І вами ось переді мною, позбавлена всяких засобів, жертва власних пристрастей. як лавок розбитого корабля, серед безмежного моря і так далі. Скажіть на мені, Уланку, в якому районі ви розповідаєте ці дитячі казочки? Тобто як, пане Пічем? Ви ж виголошуєте це прилюдно. Пане Пічем, вчора зі мною дійсно трапився неприємний випадок. Я ходив по розі з капелюхом у руці, не перечуваєш нічого лихого, як ці двоє взяли. Так, Гарен-стріт. Отже, ти є та паскуда, яку вчора накрили Гонні і Сем. Ти нахаба. Чіплявся до перехожих у 10-му районі. На перший раз ти відбувся невеликим прочуханом, бо ми припускаємо, що ти не знав, де свячене. Але якщо знов тебе побачимо, то стругнемо сильніше. Дозвольте, але що ж мені робити? Воно ви справді всього мене побили і тоді ткнули мені оцю вашу візитку. Якщо тобі дорогий твій скелет. Прийде такий шмаркач і вважає, що йому досить простягнути свою брудну лапу, і він зразу вийде сухим з води. Так от, ліцензії видаються лише професіоналам. Кожна людина, яка хоче жебрачити, повинна придбати ліцензію Джонатана Джермі Пічема І компанії! бо інакше від жертв власних пристрастей не буде відбою. Пане Пічем, але лише кілька шилінгів врятують мене від цілковитої загибелі. Маючи ось 2 шилінги. 20 шилінгів. Пане Пічем, І 50% від щотижневого прибутку. З екіпіровкою 70%. з чого складається ця екіпіровка? Це встановлює фірма. Пані Пічем. Пані Пічем. Я сам занотую. Ваше ім'я. Чарльз Філч. Номер 314. Район Бейкер-стріт. Цілком зрозуміло, чому ви хочете стати на справу перед самою коронацією. Це єдина у житті нагода більш-менш пристойно заробити. Отже, панове, перед вами 4 основних типи убожества. Глянувши на це, людина впадає в такий неприродний стан, що сама готова поділитися своїми грошима. Отже, оснащення типу А. Веселий каліка, завжди життєрадісний, завжди веселий, враження посилюються обрубком руки. Оснащення типу Б. Жертва військового мистецтва. Безупинне нервове тремтіння. Докучає перехожих.
вийде жебрака. З вас вийде не більш як перехожий. Оснащення типу. Сильвія, ти знову пила. Якби наш шлюб доставляв мені хоч які-небудь душевні радощі, я би краплини в рот не брала. Але ж я можу перестати хоч зараз. Господи, все мушу робити сам. Роздягайся! І надягай оце, але тримай його в порядку. А що було з моїми речами? Належатимуть фірмі. Оснащення типу Д. Юнак, що бачив кращі дні, або вірніше не сподівався дійти до такого життя. Так ви це використовуєте? А чому це я сам не можу розповідати про свої кращі Які дні? всякі запитання зайві, роздягайся та й годі. Щось воно трохи брудновате. Пробачте, будь ласка, пробачте. Вертайся швабіше, не триматиму ж я твоїх штанів аж до судного дня. Але я свого взуття не зніму. Це єдиний подарунок моєї бідної матусі. Хоч би я й п'янисто не впав, я ніколи не Та буду. не мили дурниць, я знаю, що у тебе брудні ноги. Але де ж мені їх мити посеред зими? Селі, де твоя дочка? Колі на горі. Цей чоловік учора знову був тут. Він завжди приходить, коли мене немає вдома. Джонатан, ну не будь такий підозрілий. Кращого джентльмена, як пан капітан, нам не знайти. І до того ж йому подобається наша Полі. Он як! І якщо в мене є хоч на пені розуму, то й Полі йому симпатизує. Селі, ти розкидаєшся моєю дочкою, неначе я мільйонер. Ти хочеш видати її заміж. І подумай, ти добре подумай, що фірма і тижня не протягне, якщо ця погань, наші клієнти дізнаються про всі наші таємниці. Чи ти хочеш сказати, що твоя дочка краще, ніж ти, триматиме язика за зубами у ліжку? Ти чудесної думки про свою дочку. Гіршої, найгіршої, цілковите сластолюбство! Так це мені не від тебе. Моя дочка повинна бути для мене тим самим, що хліб для голодного. Це навіть щось сказано у Біблії. Одруження це взагалі свинство. Ей, виб'ю з голови. Те одруження. Як звуть того пана? Його всі звуть лише капітан. Що? Ви ні разу не запитали його імені? Але ж ми не такі нахаби, щоб вимотати у нього метрику. В той час, як він дуже делікатний, запросив нас з обох у готель Каракатицю на танцювальний вечір. Куди? У Каракатицю на танці. А відгукався мене й Полі, не інакше, як у білих лайкових рукавичках. Білі лайкові рукавички. Палиця з набалдашником із слонової кості. Лакові черевики, чарівні вигляд, шрам. На шиї. А звідки ти його так добре знаєш? Пане Пітчер, чи не можна мені підібрати якийсь текст, бо я звик до певної системи? Йому потрібна система. Він удаватиме ідіота, забирайся, прийдеш завтра о 6 вечора. 1000 подяк вам, пане Пітчер. 50%! А тепер я скажу тобі, хто цей пан у рукавичках. Це Мекініж! Полі! Що з Полі? Полі! Не ночувала вдома! Ліжко не зім'яте! Що робить? Що робить? Наші доні хочуть день і ніч гулять, хочуть пожить, їм би у розвагах все
результат! Ось результат! Бо розпусти шлях порочні їх усіх привів! Де той місяць над собою? Де ще він проклятий? Мила, довірся мені! Куди ти, туди я, за тобою вічоні. Де кохання, коли не побука? Знаєш, де? Багатині! У нетрях Сохо відбувається весілля бандитами кіножа. З Полі Бітшем, дочкою короля жебраків. Порожня конюшня. Гей, руки вгору, хто тут є? Є хто? Нікого. Тут ми можемо спокійно справляти ваше весілля. Ой, та це ж конюшня. В цій конюшні святкуватиметься сьогодні моє весілля з паном Бітшем, яка з любов'ю вийшла за мене і надалі йтиме пліч-опліч зі мною все життя. У Лондоні говоритимуть, що це найсміливіша твоя витівка, на яку ти спромігся на сьогодні. Ти викрав з дому Пічева єдину його дочку. А хто такий Бітшем? З його слів, він найбідніша людина у Лондоні. Але хіба тут можна справляти весілля? Адже це звичайна конюшня. До того ж вона не наша. Мам, ми не повинні наше нове життя починати зі злого. Дитя моє, все буде так, як ти захочеш. Ми зробимо все як слід. Вітаю, капітане! На Джинджер-стріт на 3-му поверсі були люди. Довелося спочатку їх викурити. Дилетанти. Вітаю! Вітаю. Нас френдів покошили констебля. Дилетанти і пачкуни. Ну я ж наказував уникати кровопролиття. Мені аж недобре робиться, коли я згадую про кров. Не буде з вас ділових людей, не буде. Канібали ви, а не ділові. Ми зробили все, що могли, але твоє Вест-Енді не врятовано. Так, от і стіл. Моя дружина в розпачі. З першого ж дня ви засмучуєте мою дружину. Люба Поля, я Любополь? Любополь? Ти що, може спав з нею? Що ти, мам? Хотілося б знати, а що ти робитимеш, якщо зараз постукають у двері і не війдеш швидко? Тоді я покажу тобі, на що здатний твій чоловік. це виключено сьогодні. Ця кінна поліція зараз кудавнуті. Вони супроводжують королеву по п'ятницю коронацію. Дозвольте, капітане. Прошу. У цей найкращий день вашого життя, у весняному розквіті вашого майбутнього, тобто, я хотів сказати, на поворотному пункті життя, я хочу виказати найщиріші і найсердечніші побажання щастя, ну і таке інше. Коротше кажучи, вище голову, старий. Дякую, Матеся. Це дуже мило з твого боку. Так, це голос серця. Не опускати голівку, старий човнику, хай вона в тебе ніколи не опадає. Лепе, прибережи цю похабщину для своєї кіті. Твої шльондри, це буде достатньо. Я протестую, ти назвав Кіті шльондри. Ти ще й протестуєш. Ти без похабщини не обходишся. Ти думаєш, мені Люсі не розповідала, що ти їй говорив? Та я у порівнянні з тобою аристократ у білих рукавичках. Та годі, тут же весілля. Ну як, Поль, гарне весілля? Такий день тобі стільки погань доводиться бачити навколо себе. Я вважаю, що все гаразд. А я завжди казав, що Марк
Це ще вчора казав Люсі. Люсі. Хто така Люсі, мам? Не сприймайте цього всерйоз. Ви що ще хотіли сказати? Так, я саме хотів сказати, що я нічого не хотів казати. А чому ніхто не стоїть на шухері? Чи мені самому стати на шухері? Гаразд, я піду. Погода вже може принести. Цікаво було б, якби сюди прийшов сам шериф. І накрив нашу весільну компанію. Власне, я не хотів одразу приступати до вечері. У людей в такі дні, звичайно, що-небудь влаштовують. Що, наприклад? Ну, же я все повинен вигадувати сам. Панове, якщо ніхто не хоче виступити, то може я покажу вам невеличку сценку? Я вдаватиму дівчинку, я побачила якось у дешевенькому кабачку в Сохо. Це була посудниця, ви тільки послухали, як всі з нею насміхались. Вона ж у відповідь таке їм говорила. Так, де ви сидите, сиділи в гості, щоб з неї сміялись. Ви теж можете сміятися, щоб зовсім схоже було. Якщо не хочете, не смійтесь. А тепер нехай хто-небудь з вас, наприклад, ви, скаже, коли ж нарешті прийде твій корабель, Дженні? Коли ж нарешті прийде твій корабель, Дженні? Так, а тепер ви скажіть, ти все ще миєш кухлі? Дженні, піратська наречена. Ти все ще мої шкуклі, Дженні, піратська наречена. Ну от, а тепер я починаю. Моє тіло кухлі, панове, помити, і вам мають стелить постелі. Ви заплатите, дякую швиденько гостям. Значить, знаєте ви, хто в брудній башені служить вам, всі похай у брудній котелі. Ой, всі в брудній котелі. Та настане вечір, і крик пролунає, і спитають ви, що то за крик? І коли я біля кухня засміюся, то здивуєтесь, що то за крик. І трипарусний красний, кораблисто гарматний, увійде в наш порт. І матроси все весь знову зійдуть на берег, щоб тут справедливі чинити. І куди б ви не ділись, вас матроси знайдуть, покрутять, поверхять мені приведуть. І що ж мені з вами робити? Що з вами робити? Знову настане вечір, і крик пролунає, наказує, страждів усіх. Хоч мене плакатимуть почали, повторю я, страждів усіх. І трипарусний красний, корабельсько гарматний, забере мене. Дуже приємно, бачите, приготувала, шановна пані. Чому тут приємно, ідіот? Та це ж мистецтво. Ти виконала все просто блискуче. Між іншим, мені не подобається усе кривуляння. Зауваж собі на майбутнє. Капітане, Шухер, лягає, Пантера Браун! Так, Браун, Пантера Браун, цілком вірно. Головний шериф Лондона. Опора поліції на Олдвейлі завітає зараз до капітана Мекхіта. Учіться! Привіт, Джекі! Старова, у мене мало часу, я скоро мушу йти. Ну хіба не можна було війти себе з чужої стаї? Ну це ж знову крадіжка зі злом. Надто вона вже зручно розташована. Джекі, я дуже радий, що ти прийшов сьогодні до мене на весілля. Я хочу познайомити тебе зі своєю дружиною з родини Пітчер. Олі, ось це Пантера Браун. Ну як, старий друже, а? А ось це мої друзі, ну, з ними ти вже напевно зустрічався. Мак, я тут з приватним візитом. І вони теж. Ось це Матіас, це Ед, це Джекоб. Гаразд, облишмо це на сьогодні. Сідайте, джентльмен. Сідайте, джентльмен! Дуже радий познайомитися з чарівною дружиною мого давнього друга. Не варто я того добродію. Сідай, стара посудна, і бери курс на вісім.
справжню роль короля була піднесена над іншими людьми, а просто зосталась моїм другом серед усіх бурь, легких пригод і так далі. Джекі, ти пам'ятаєш, як ми служили з солдатами? Давай заспіваємо солдатську пісню. Позаду Джон, пліч-о-пліч, а Джордж і сержант і тренер. Брат ти чи ні, не в тому річ, коли на війну ти підеш. Бо у солдата шлюби з гарматою, ти йдеш з нею на Ірак. Дощі трапляються, та зустрічаються люди іншої віри, інший колір шкіри, зробим з них усіх гарматний пар. Війські були мовця на смарки, часом бракувало ковдри. Та Джордж і сержант солдатам сказав, у армії такі суворі норми. Бо у солдата шлюби з гарматою, іде з нею на Ірак. Дощі трапляються, та зустрічаються люди іншої віри, інший колір шкіри, зробим з них усіх гарматний пар. Чоловічий загинув давно, а чорна на себе руки. Та все одно протече, мов лайно, армійське життя справжня мука. Бо у солдата шлюби з гарматою, іде з нею на Ірак. Дощі трапляються, та зустрічаються люди іншої віри, інший колір шкіри, зробим з них усіх гарматний пар. Хоч бурні хвилі життя і порозкидали нас далеко, друзі, юності, і професійні інтереси у нас різні, навіть можна сказати цілком протилежні, але наша дружба витримала все. Я от не пригадую випадку, щоб я, простий вуличний злодій, принісши хоч невеличку мову, не дав з нього частини і до значної частини своєму другу Брауну, як знак і свідчення про незмірну вірність. І не було випадку, щоб він, всемогутній шеф поліції, почав облаву, не попередивши про неї друга своєї юності, тобто мене. Ну, взагалі у нас все побудовано на взаємності. От учіться на цьому. Марк, Джек, я дуже радий, що ти прийшов сьогодні до мене. Я просто не міг тебе не запросити. Я сподіваюся, не обтяжу тебе, незважаючи на службовий стан. Ну ти знаєш, що я ні в чому не можу тобі відмовити. Але я мушу йти, справ по горло. І якщо під час коронації хоч що-небудь станеться, Стривай, Джекі. Мій тесть припогана стара шкафа. Якщо він почне проти мене склоку, ну, чи є в Скотланд-Ярді матеріал на мене? Скотланд-Ярд, на тебе. В Скотланд-Ярді на тебе нічого немає. Я все влаштував. Всього найкраще. Може, встанути? Коли я почув, що йде Бандера Браун. Так, у нас є зв'язки з Київною Київкою.
козирна карта про запас. Але і у нас є маленький козир у рукаві. Джентльмен, вже пів на 10. Бач, який місяць над соком. Так, бачу, мій любий. Чуєш, коханий, як серце б'ється? Так, чую, кохана. Де будеш ти? Там і я з тобою. Завжди разом будемо. Так. Завжди разом будемо. Немає нас посвідки шлюбної. Ми не вінчались, це ти дарма. І звідки найравиці у любові? Як квітів у косах нема. Все зрозуміло тепер мені. Зрозуміло тепер мені. В любові не згоднема. Існує лиш так чи ні. Для Пітчема, який знає ціну життя, втрата дочки означає цілковитий крах. Заклад Пітчема. Вийшла заміж. Спочатку одягаєш її у плаття й капелюшки, рукавички й парасоль. І коли вона тобі коштує мало не цілого корабля, тоді вилазить сама у мийницю на чорнилий огірок. Олі, ти справді вийшла заміж? Та ти подивись. Подивись, якою шльондрою вона стала. Дуже добре, дуже приємно. Якщо ти справді така аморальна, що вийшла заміж, навіщо тобі саме домограти розбійник з великої дороги? Все це тобі вилізе боком. Адже цього можна було сподіватися. Вона мало не з дитинства уявляла себе королевою Англії. Шльондра! То вона справді вийшла заміж?
п'ятібеча. За відомого злочинця. Досить мені віддати дочку, єдину надію моєї старості. Як розвалиться мій дім, і остання собака втече від мене.